Найближчий доклад. Прокинувся від того, що о 4-й ранку нас почали бомбити, там ракетні обстріли були, колони перейшли через лінію державного кордону. Ну, перше, що зробив, пішов призиватися на військову службу. Хлопці, а вам тут допомагають? Сили територіальної оборони є складовою Збройних сил України. Це дуже різноманітних професій люди, військовослужбовці нашої бригади. Більшість з них – це харків'яни, це жителі нашого міста, жителі Слобожанщини повністю. Оце, мабуть, специфіка нашої бригади, сама основна її. Можете зустріти від музиканта до айтішника, бізнесмена, колишніх військовослужбовців можна зустріти, кого завгодно. Тут для всіх професій вистачає роботи, для всіх. Всі прийшли, всі швидкими темпами навчилися і зараз боронять Слобожанщину і Україну. Перед тим, як ставити завдання бійцям, то треба буде навчити. Акценти зробили на саме ті питання, які будуть найнеобхідніші в бою повністю. Тобто, якщо це військовослужбовець, який працює, до прикладу, на мінометі, він має його полагодити, під ній ремонт зробити повністю, має вміти це робити, має чітко вираховувати наведення по координатам, працювати з бусолью має. Це все певний час займає, але не так багато, як здається. Канадцям об'ясняв, вони розказують, от, не можна передавати, то вчитися, там, 2 місяці. Я говорю, 15 минут, я кореспонденту показав, як Карла Густава, за 15 минут поразить цель. На второму вистрілі він вже бив чітко. Щоб там їхні там парламентарії не розказували, що нас довго будуть вчити. Ми швидко вчимо. А бойового досвіду зараз всім вистачає. У нас все просто, ми захищаємо нашу землю і будемо її захищати. Ця війна, перш за все, це виключно, як її називає наш ворог, операція по знищенню українського народу взагалі. Це ворог, він воює. Ми воюємо з ним. Сказати, що він геть погано воює, я скажу не так. Я скажу так, що українці воюють краще набагато. Але трішки у нас більш багатша культура, та й бойового досвіду набагато більше. Ми відстоюємо своє, ми ні в кого нічого не брали. Ми на своїй землі і чітко будемо це відстоювати. Багато українців ще не діло форми не вують, тільки тому, що місця не хватає. А так вони готові, я знаю точно. У мене така черга стоїть на призив, я даже собі. Ці всіх знають, всі за всіх переживають і всі всіх підтримують. Кожен хоче зробити свій вклад для того, щоб раз і назавжди поставити крапку в цих незрозумілих для всього суспільства, для всього людства відносинах Росії і України. Кожен бій він визначає хід подій, абсолютно. Кожен. Десь є певні стратегічні маневри, які там десь через пару тижнів тільки покажуть те, що вони дійсно були зроблені там правильно чи вірно вираховані. Ну, це просто. Цей день пережили, буде наступний. Я мрію зараз про перемогу, це перший план. Потім закінчиться війна, як ляжу, як відісплюся. У будь-якому випадку треба будувати плани на після війни всім, і всім це раджу робити, планувати, хто що буде, хто чим буде займатися. Це без цього жити не можна. А війна – це так, це тимчасове явище, яке ми обов'язково ми це все здолаємо. Державу відбудуємо, відбудуємо, міста ті, які нам зруйнували, і будуть ще краще, ніж були. Так, да, наші вороги зробили все для того, щоб армія була не БГ. Ну тут не знаю, як все вийшло, а вона БГ. Ще яка БГ? Я вважаю, що краще в світі.